На Рівненщині повісилась жінка, а слідом за нею і її чоловік. Ця трагедія сталася у селі Тушин Гощанського району. Дружина та чоловік наклали на себе руки в цьому будинку. Молоде подружжя знайшла сестра господаря. 30-річна Христина зі слідами зашморгу на шиї лежала в кімнаті, а її 28-річного співмешканця виявили у підсобному приміщенні. Він повісився на дерев'яній балці. Ну, вона сказала, що вранці, коли вона зайшла, коли вона прийшла провідати до них додому, то зразу дитинка виповзла до неї. Я, каже, її взяла на руки і побачила неживу Крістіну. А потім вже через деякий час вони навіть не могли здогадатися, що таке саме зробив Андрій. Потім вже пізніше вони його знайшли. Будинок, де сталася трагедія, люди вже давно називають проклятим. 5 років тому в цій оселі повісилась свекруха господині, а 2 роки по тому наклала на себе руки і її рідна сестра. Сестра померла. А як вона? Почепилась, ну, теж почепилась. Цієї жінки почепилась, теж почепилась. А чого? Приїхала з міста, я не знаю, вони в городські були, потім їм за ровного їх виселили, чого? За неоплату квартири, робили, не робили ніде. Да не оплату їх звідти, де й тут сюди вони приїхали. Христина та її чоловік зловживали алкогольними напоями, розповідають в селі. Цю сім'ю працівники соціальних служб вважали неблагополучною, тож поставили на спеціальний облік. Сім'я у нас перебувала як сім'я на обліку, такому як сім'я, яка опинилася в складних життєвих обставинах. Ну саме це був трошки недогляд за дитиною, неналежний догляд за її розвитком, за її здоров'ям. Час від часу вони зловживали спиртними напоями. При з'ясуванні всіх причин встановлено, що дана сім'я стояла на обліку в службі сім'ї та молоді. Вирішилось питання про те, щоб їх позбавлення батьківських прав. Можливо, це спонукало щось цю сім'ю, але те, що сім'я останнім часом зловживала спиртними напоями, де опитані свідки, сусіди розповідають про те, що частенько вони любили випити горілки, і останні ці 3 дні, вже перед даною подією, вони постійно вживали спиртні напої. Обставини подвійного самогубства зараз вивчають працівники міліції. За версією слідства, першою повісилась дружина. Її знайшов чоловік і теж вирішив накласти на себе руки. На місці трагедії оперативники знайшли 2 передсмертні записки. Вилучені записки, як від жінки, так і від хазяїна цієї будівлі, який просить пробачення своїх рідних. Це все, можливо, в стані стресу такого спонукало, але все-таки я не виключаю можливості те, що це вжиття спиртних напоїв от побудило їх на такі випадки. Сиротою самогубці лишили 1,5-річного сина. Зараз маленького Богданчика, який останнім часом не доїдав, доглядає сестра господаря. Чи залишить вона дитину в себе, поки невідомо. Якщо ж ні, хлопчика передадуть на виховання в дитячий будинок.